Ready? Готові? Everybody have a good evening. Добрий вечір провели вчора. Мы думали, что мы на выходных проповеди напишем. У нас обратно. Даже сегодня надо встать. Поэтому пришлось писать. They had to work hard. They had to get for the sermons. They had assignment. For And they Mike's thought, class. yeah, and they thought the assignment is due on Sunday, but apparently it's due today. So they had to work hard. Well, I feel your pain. I went to school. Каже, я відчуваю вашу біль, бо я також учився. Only we had to stand up and recite memory verses every day for attendance, every class. Нам приходилося на кожне заняття, кожен день вивчувати вірші. That was 6 hours of class a day, 5 days a week for almost 2 years. І так було вірніше, на кожен урок. 6 уроків в день, 5 днів в тиждень і 3 роки. All right, anybody have any questions from yesterday? У вас по вчорашньому матеріалу в когось є якісь запитання? No, I'll take that as a no. Okay, you've got a copy of the outline now. Тепер у вас є копія плану. You do not have to follow that outline in your notebook. Пишучи конспект, вам не обов'язково слідувати цьому плану. But in the past, students have always wanted to know where we were in the outline, so you can follow where we are with that Але outline. по минулому досвіду студенти завжди намагалися так слідкувати, де ми по плану занять знаходимося, і можете ви також слідкувати. They're your notes. You need to set them up in a way that's beneficial for you. А свої конспекти ви вже організовуєте таким чином, щоб для вас вони були зручні і для вас була з цього користь. So, you've got a copy of the syllabus now. І також у вас є копії учбового плану. Go ahead and look that over real quickly, and if you have any questions, now would be a good time to ask. Прогляньте зараз, це перший листочок, перша сторінка, продивіться. А можна You have a special one for me, he says, can I have a different one? No, he probably wouldn't like the different one. Думаю, що тобі той, на який поміняємо, тобі не сподобається. 100 push-ups. 100 отжиманий перед кожним заняттям. Не просто язык поменять можно. Язик? Пересадить? Ну, вам типу поміняти язики. All right, no questions on the syllabus? По плану учбовому у вас є якісь запитання? Костя, ось це дослідницька робота по одному з Месіанських уроків пророк. Це що, про пророчество? Уривків, да? Пророче. Отрывки. Ну, один отрывок мессианский, который с Новым Заветом связан. Ну, наприклад, 53 глава. І ти пишеш по 53 главі, або там... То есть любую главу, что ли, взять? Нет. Любой отрывок мессианский. Любой мессианский отрывок. Есть конкретно, который касается пророчества о Мессии. Да. Вот ти, що ми вчора писали з досвіду. They trying to figure out what would be the messianic messages. Those who were Yeah, we were working on it yesterday. And I didn't do it yesterday, but over the weekend I'll make a copy of the list, and if you don't mind translating it for me. Kostya can translate that for you. Я вчора не встиг цього зробити, але за вихідний я складу такий список, перелік таких месіанських пророцтв, і Костя на вихідних його перекладе, і в понеділок він у вас вже буде. Можете вибирати. А можно сегодня? На вихідних вже будемо писати. Мы хотели, чтобы на выходных уже было. Чтобы можно было поработать.
Продуктивно. What if we wanted to work on it on the paper on this weekend? So, Well, then he can look, and we can get him the topic before the weekend. If you want. ми можемо тобі особисто вибрати тему дослідницької роботи. Or I can just assign one that, you know, make it easier. Я просто хочу ж вам кажу, трошки упростити роботу. We're getting ready to look at one. That's the Messianic Kingdom. Ми зараз з вами перший уривок такий розглянемо. Це Месіанське царство. All right. Месіанське. Let's have a word of prayer, and then we'll begin with the study. Давайте схилимося в молитві і почнемо навчатися. Давайте помолимося. Милостивий Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам налаштувати наші серця на сприйняття істин Твоїх. Нехай вони стануть для нас прописними в нашому житті, будуть записані на скрижалі сердець наших. Просимо Тебе, щоб Ти благословив того, хто буде навчати, тих, хто буде слухати. Просимо Тебе, щоб Слово Твоє було живим і дієвим в нас в той час, коли ми перебуваємо тут в цьому світі. Вчини нас спроможними до всякого доброго діла і на спасіння нам самим і іншим, тим, хто будуть чути проповідь з наших вуст. Ім'я Твого Сина Ісуса ми молимося. Амінь. All right, we're in Roman numeral 1, point B. Значить, ми от в вашому плані Римська 1, підпункт Б. Should be 3 pictures of Zion, chapter 2, verse 2 through chapter 4, verse 6. Там три пророцтва або 3 картини, 3 зображення Сіону, 2 глава, 2 вірш, по 4 главу 6 вірш. So, all the comments until we get to point C will be subpoints under that. І все те, що ми зараз будемо обговорювати, всі коментарі будуть стосуватися цих підпунктів циферних арабськими. So verse 1 obviously serves an introduction to this section. Безперечно, перший вірш служить вступним до цього уривку. But verses 2 to 4 Вірші з 2 по 4 speak about the future exaltation. говорять про майбутнє повищення. And they are a prophecy of the establishment of the church. І вони являються пророцтвом заснування церкви. And the conversion of Gentiles and their entrance into the church. І також це пророцтво про навернення язичників до християнства і їх вхід до церкви. Something the early church did not understand. Це щось таке, чого рання церква не розуміла. Do you remember what God had to do so that the Christians, the Jewish Christians in the early church would start teaching Gentiles? Ви пам'ятаєте, що довелося Богові зробити для того, щоб християни в ранній церкві врешті таки почали проповідувати язичникам? Ну да. Yeah. Ну, через Петра. Through Peter. Yeah. Показать Петру, что... To show Peter in the vision Что Бог очистил, that what's clean for God, that shouldn't be counted unclean. Right. Правильно. And then we're told later in that same chapter А потім пізніше в тій самій главі that those Christians that were scattered because of persecution in Jerusalem говориться про те, що християни були розпорошені, розсіяні по світу через переслідування, які відбувалися в Палестині. went everywhere preaching the word, І вони пішли скрізь по світу, проповідуючи слово. but were only teaching Jews. Але навчали вони навчали вони тільки євреїв. But we'll see in the course of looking at these verses that God clearly let it be known that Gentiles would be brought in as well. Але читаючи ті вірші, ми в процесі дізнаємося, що Бог насправді має задум щодо Євангелії, що вона має належати і язичникам також. So let's go ahead and read chapter 2, verses 2 to 4 again. We read it yesterday. But... Давайте зараз 2 главу, з 2 по 4 вірш зараз прочитаємо ще раз. Вчора читали,
Ще раз прочитаємо. Ісаї. And how's Russian and Ukrainian? Is it latter or last? Второй вопрос сказал. In the end of days. End of days, okay. Слово, которое было в видении к Израилю Шуга Амосову о Иудее и Иерусалиме, и будет в последние дни гора дома Господня будет поставлена во главу гор и возвысится над холмами, и потекут к ней все народы. И придут многие народы и скажут: придите, зайдем на гору Господню, в дом Бога Иаковлева, и научит он нас путям своим, и будет ходить по стезям его, ибо от Сиона выйдет закон и слово Господне из Иерусалима. И будет он судить народы и обличать многие племена. И перекуют мечи свои на орала и копья свои на серпы, и поднимет народ, и не поднимет народ на народ меча, и не будет более учиться воевать. All right, so Isaiah says these are going to happen in the last days. Ісая говорить, що це станеться в останні дні. Is there anybody using the Ukrainian Bible? А хтось з вас, крім мене, користується українською Біблією? Синодальна, You're так? using Russian? Okay. Ні, ваша синодальна. All right, look at Joel chapter 2, verse 28. Йоїла, 2 розділ, 28 вірш відкрийте. Йоїла. Другой розділ? Так, 2 глава, 28 вірш. А, Будет тут смотри. после того, For you, it's после того, 3. излию от духа моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши, и дочери ваши, старцам вашим будут сниться сны, и юноши ваши будут видеть видения. Yeah, I'm sorry. Read down through І до 32. 32. И также на рабов и на рабынь в те дни излью от духа моего, и покажут знамения на небе и на земле, кровь и огонь и столпы дыма. Солнце превратится во тьму, и луна в кровь, прежде нежели наступит день Господень, великий и страшный. И будет всякий, кто призовет имя Господня, спасется. Ибо на горе Сиона и в Иерусалиме будет спасение, сказал Господь, и у остальных, которых призовет Господь. All right, now look at Acts 2 and see what Peter had to say about that in verse 17. А тепер подивіться 16 and 17. Дії 2, 10, 16, 17. Дії апостолів 2, діяння. 2, 16, 17. Но это есть предреченное пророком Иаилем, и будет в последние дни, говорит Бог, изылью от духа моего на всякую плоть, и буду пророчествовать сыны ваши, и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будут. So Peter says Joel talked about the last days. Петро говорить, що Йоїл мав на увазі, пророкуючи останні дні, And the events on the day of Pentecost happened in the last days. і події Дня П'ятидесятниці сталися також в останні дні. Look at Hebrews chapter 2, or chapter 1, verses 1 and 2. А тепер Євреям 1 главу, 1 і 2 вірші, подивіться. And we'll read those. І прочитайте. 1. 1, 2. Бог многократно и многообразно говоривший издревле отцам в пророках в последние дни и говорил нам в Сыне, которого поставил наследником всего, через которого и So, when did God speak to us through Jesus? Коли Бог до нас промовляє через Ісуса? English has in these last days. In these last days. В останні ці дні. So we're in the last days. So Тобто what? ми живемо в останні дні. So what Isaiah was prophesying back here Тобто те, про що Ісая пророкує тут, is talking about the Christian age. It's the last age or last days. то він має на увазі християнську епоху, оці останні дні. When the Christian age comes to an end, what happens? Коли закінчаться християнські дні, що станеться? А можно как-то последние дни и последние? Просто мы всегда говорим, последние дни это уже наши дни, теперь последние дни это их дни. Мы как-то, Ні, почему їх? Наши дни. Ні, ми говоримо, що наші дні. Тобто, Ну, ты же сказал, что последние дни в Израиле. Ти що там не хочу?
Что-то наука, ну, шептун. Okay, you misunderstood something, or misheard something. I guess. Oh, okay. Sorry. Well, when the Christian age ends, Коли християнська епоха закінчиться, останні наші дні, останні Jesus will закінчаться, return. Ісус повернеться, Everybody will be taken off the earth and go to judgment. всі будуть забрані з землі і стануть перед судом. 2 Peter chapter 3 verse 10 and following, the world is 2 Петра 3, physical 10 world will be далі destroyed. говорить про те, що фізичний світ буде знищений. So these are truly the last days. Тому насправді наші дні являються останніми днями. According to Kylan Delitzsch in their commentary, У відповідності з одним біблійним коментатором Kylan Delitzsch, Кайланом Деліджем, the Hebrew word that's translated the last days, or that expression, Кайлом і Деліджем, значить, останні дні, оцей вислів, it's only used in Isaiah one time here, використовується в книзі пророка Ісаї лише один раз. but it's always used in an eschatological sense. Але кожного разу, коли він використовується в інших місцях, і в цьому також, цей термін використовується в есхатологічному розумінні. It never refers to the course of history immediately following the time being. І ніколи він не стосується історичних подій, які відбуваються в даний момент часу. But it always indicates the furthest point of history Але завжди це вказує на саму дальню точку в історії, of the speaker's horizon, or what he sees. за межами горизонту, ну і образно кажучи, того, хто використовує такий термін. And back to Isaiah 2. Повертаючись до Ісаї, до 2 глави. He says that the mountain of the Lord's house will be established. Він каже, що гора дому Господнього буде поставлена. The figure of a mountain in prophecy often refers to a government, a power, a rule, or authority. Використання образу гори в пророчій мові завжди означає посилання на державу, владу, силу. Look at Daniel chapter 2, verse 34. Подивіться Даниїла, другий розділ. Are you familiar with Daniel 2? Ви взагалі з 2 главою Даниїла знайомі? Ну, читали когда-то? Ну, не изучали, но, ну как изучали, но сами. No, я поняла. Just, studied for yourselves. Okay, Daniel had a dream, or Nebuchadnezzar had a dream. Там Навуходоносору приснився сон. What we in the United States call a nightmare. Сон, який ми називаємо у Сполучених Штатах, по крайній мірі, такі сни називають кошмарами. He woke up terrified, Він прокинувся переляканий. but he couldn't remember the dream. Але він не міг пригадати, що йому приснилося. So he told his advisors they needed to find the dream and give the interpretation. І своїм радникам він наказав, що вони мають дізнатися, що ж йому таке приснилося. І вони повинні були розтлумачити той сон. Under penalty of death if they didn't do it. Причому це все під страхом смерті. Ну, тобто, якщо не зможете, то... And so Daniel was given the interpretation of the dream. Даниїлу було дане тлумачення. Notice what he says in verse І 34. подивіться, що він в 34-му вірші 2 глави говорить. The king watched a stone that was cut out without hands, which struck the image on its feet of iron clay and broke them into pieces. Даниїл каже, що цар у вісні бачив, як камінь відірвався не через руки і вдарив Бована, ну ідола по ногах його, ідола, який із заліза й глини, і розтрощив їх. Let's see. And in verse 35, at the end, he says, the stone that struck the image became a great mountain and filled the whole earth. А в 35-му вірші він говорить, що той камінь, який вдарив цього ідола, став величезною горою і наповнив собою увесь світ.
So read verses 44 and 45, please. А тепер 44 і 45 вірші тут же в Даниїла в 2 главі прочитайте. И в дни тех царей Бог Небесный воздвигнет царство, которое вовек не разрушится, и царство не будет предано другому народу. Оно сокрушит и разрушит все царства, а само будет стоять вечно. Так как ты видел, что камень отторгнут был от горы, не руками, и раздробил железо, медь, глину, серебро и золото, великий Бог дал знать царю, что будет после этого. И верен этот сон, и точно истолкование его. So Daniel sees this vision of an idol that represents 4 succeeding kingdoms. Даниїл бачить в зображення цього ідола, кожна частина якого представляє 4 різні царства. They're Babylon, Вавилон, Medo-Persian, Медоперсія, Greek, and Roman. Греція і Рим. In the days of the Roman Empire, what was God going to do? І в дні Римської імперії що збирався зробити Господь? Set up a Встановити Своє ж царство. kingdom that would never be destroyed. яке ніколи не буде зруйновано. And what was it represented by in the vision? The І grain? чим воно проілюстроване в цьому видінні? A stone that grew into a Каменем, який Разрушил все. переріс що? Ну, и стуком. Гору. Ну, grew into камінь that став great горою. mountain and filled the earth. Да, такою став великою горою, яка наповнила собою всю землю, весь світ. So the mountain represents the church, the kingdom. І ця гора представляє собою якраз Боже царство, яке є церквою. Now look at Jeremiah 51:25. А тепер подивіться книгу пророка Єремії, 25 главу. He's prophesying against Babylon. Він пророкує проти Вавилону. And in verse 25 he У calls вірші 25-му він говорить, Babylon a destroying mountain. він називає Вавилон руйнівною горою. He says he's going to roll them down and make them a burnt mountain. Verse 25. 51. Yes. I'm sorry. 51 глава, 25 вірш. Пробачте, я трохи заплутався. І він називає його горою згубною. So mountain is used to represent the kingdom of Babylon in this passage. В цьому уривку гора представляє, являється ілюстрацією або образом Вавилонського царства. So he's talking about establishing a kingdom, the church. А там говориться про те, що буде встановлене царство, церква буде встановлена. Back to Isaiah, he says it will be established on the tops of the mountains Повертаючись до Ісаї, and ми бачимо, exalted above. що ця гора буде піднята понад всі інші гори. Not a physical location, Ну, і це вказує не на фізичне but розположення, emphasizing its exalted, superior position. але це вказує на її повищене, переважаючий такий статус, домінуючий статус. And all nations, he said, І тут сказано, він говорить, що всі народи will flow into it. попливуть до неї. So it's many people from all nations. Тобто багато людей з різних народів. Look at Galatians chapter 2, verse 28. Галатам 2:28, подивіться. And if you can find Galatians 2:28, Якщо вам вдасться знайти Галатам 2:28, то ви вважаєте, що ви здали. This is called not my typist messed up. Це, в мене тут секретарка моя трохи очепяталась.
Oh, well, I'll find that passage later. Пізніше подивимось. Ну, в Галатах немає просто 28-го вірша. Ну, да. 2 through 8. It should be Galatians 2, 2 through 8. Ні, дивіться, це має бути Галатам 2, 2, 8. Галатам 2, 2, 8. We won't take time to read all of it, but that's where Paul said he had to go up to Jerusalem Ми and не будемо explain перечитувати, але Павло каже, що йому потрібно було піти до Єрусалиму і пояснити the Jewish authorities юдейським начальникам, why he was teaching Gentiles. чому він взявся навчати язичників. Because he was chosen by God. Exactly. He was given the commission to go to the Gentiles. Бо йому даний був наказ, його було комісовано для того, щоб він йшов і проповідував язичникам. So it was God's intention Тому Божий намір був from the beginning від самого початку, for Gentiles to be a part of щоб this. язичники були частиною цього. Now notice he says the people are going to flow into it, or there would be a stream of people coming in. Зверніть увагу, що говориться про те, що люди будуть сходитися, линути до неї, тобто пливти до неї, такі постійні потоки людей до цієї гори. According to the Hebrew scholars, У this word відповідності із єврейськими богословами, це слово is the verb form of a noun that means a river. цей полинути, да, у вас як там? It's in verse 2. All nations shall flow into it. Yeah, I'm looking for the word. Потекуть. Так от, це що у вас? То це в нього може інтернет. Нет, у него нормально все. What's the matter? You have to go do something. Yeah. You need to get chai, whatever. Короче, можем чаек сделать. Take a short break. Да, у нас перерыв. Да? Ну, меня тоже припишите. А? Меня тоже. Ну, могу, я не знаю, соединять вернее, конечно, но, А? в принципе, соединить вернее, Можно сделать. я Да? не Понятно. Ну, там, не, ну не сейчас. Слышите, ребята, вы можете, пожалуйста, если я буду передать мою работу? это что, прямо у нас перерыв? Не, у нас минут 5-10, скорее всего, будет, это мы обратно. Ну да. Ну, просто там пока они разбираются с интернетом. Не, ну я просто один отдал, короче, она потерялась. А мне если что, Если мне нравится, что мы перерыв, да. Бабуля говорит, или как? Я Колю попросил, чтобы он рассказал. Да не бейте, что вы. На себя расскажете. Чего не надо, это за чужого себя поставить. Ну, у меня так. Если ничего не говорит, они будут учиться.
горячее время. То есть, что поставил там на миллион, не мог поставить на полминуты, чтобы подогреть, да? У нас времени нету, нам аж 5 минут мы уже похавали, потеряли обратно. Так ты берешь это. А кто-то налил самого. Internet was not working well. Their connection. We get it straightened out. Probably need to break down.
Yeah. Все спать опять. Такі спать, я мікрофон включив. Ну что, поехали. Okay, back here to Isaiah 2. Повертаючись до другої глави Ісаї. Another interesting word in verse 2. Ще одне цікаве слово в вірші другому. I don't think I finished translating the other word. Там оце попливуть, да? У вас там здається, що народи в другому вірші потікуть. Так от слово потікуть, це дієслово походить від іменника, глагол от імені существительного, яке означає ріка. Тобто буквально порівнюється з потоком, з річним потоком. Okay. So the next interesting word is translated nations. Наступне цікаве слово, яке у нас перекладене як народи. The Septuagint translates it as ethne. Люди в українському, в російському народи. Септуагінта перекладає це етні. Словом етні, ну як етноси, да? Як етноси. Ага. Which in the New Testament В новому заповіті це слово is Gentiles. вказує на язичників. Ну да, типа есть народ Божий и есть... In Hebrew it's also that's a meaning. Well, it's goyim. А на івриті це слово гоїм. Тобто те ж саме, народи, язичники. So the translators of the Septuagint chose the same word that's used in the New Testament for the Gentiles. Тому перекладачі Септуагінти використали в новому використали те ж саме слово, яке в новому заповіті вказує на язичників, і це слово в старому заповіті, на івриті, також вказує на народи неєврейські. So in the Old Testament, every reference to nations plural Кожного разу, коли в старому заповіті слово народ в множині, тобто народи, is a reference to every nation that's not the nation of the Jews. то це слово в цьому випадку вказує на будь-який народ або народи, які не являються єврейським. So Gentiles. Тобто язичники. So Isaiah is prophesying of a time to come when all nations would receive the grace of God. І Ісая тут виходить, він пророкує про настання часів, коли всі народи прийдуть до слави Божої. Сильно. А можно еще, чтобы он сказал, так в Септуагинте переведено и как на иврите? Ethni. Ну, це, оцей дифтонг. И... А на івриті гоїм. Hebrew is goyim, Greek is ethne. Языческие народы. Okay. I'm not sure how to spell that with Ну the... да, это по-язычески. You don't have diphthongs, like consonant, like th, the diphthongs, but in Ukrainian it's like, it would be like ethni with транслітерувати. Okay, in verse 3, Isaiah speaks about the house of God. В третьому вірші Ісая говорить про дім Божий, чи дім Господній. This would be the church. І це має бути церква. He's going to Ходити його дорогами. So this way of God is a new kingdom that involves teaching. Тобто це таке нове Боже царство, в якому буде задіяно процес навчання. Christianity is a teaching religion. Християнство – це релігія, яка навчає. When Matthew gave his version of Jesus' Great Commission, what did he tell them to do? Коли Матвій запропонував, ну, вірніше, записує свою версію великого наказу Ісуса, то що там міститься? Що Ісус наказує зробити? Go and teach all nations. Піти і навчити що? Ці народи. John said they would all be taught of God. Іван каже, що всі будуть навчені Богом. Everyone who hears and learns Всі, хто почують і навчаться, comes to me, Jesus said. Вони приходять до мене, каже Ісус.
I would like to issue you a challenge. Я хочу зробити вам виклик. As you read through the New Testament, Читаючи новий заповіт, make note of every time зверніть увагу, there's an emphasis upon teaching, коли наголос робиться на викладанні, на навчанні. upon learning, На викладанні і на навчанні. growing in knowledge. На зростанні в пізнанні. I think you'll find it Я думаю, що для себе вас це вразить обов'язково. Ви знайдете це вражаючим. So it's our responsibility Наша to teach. відповідальність навчати. Because if we're teaching what the Bible teaches, if we are teaching Якщо ми навчаємо what the Bible teaches, того, чого навчає Біблія, who's actually teaching? то хто насправді навчає? God is. And that's where our emphasis needs to be. І саме на цьому має бути наш наголос. Notice the word of the Lord will go out from Jerusalem, he said in verse 3. Зверніть увагу, в 3 вірші сказано, що слово Господнє буде з Єрусалиму. So in this kingdom that God is establishing, the church, В цьому царстві Бог, яке засновує, тобто церкву, there's no national boundary, немає жодних національних меж, there's no racial boundary, немає меж расових. all that's required for citizenship is to learn and submit. І все, що очікується від того, хто хоче бути громадянином цього царства, це те, що він буде навчатися і коритися. That would be walking in God's way. І от саме це і включає в себе це ходіння Божими шляхами. All right, questions, comments? Запитання чи коментарі? Да, повтори 3 уклона, которые нужны. Которые нужно сделать. Акцент. Он говорил о 3 вещах, на которые можно сделать акцент, когда изучаешь новый язык. Навчання, навчати, вчитися і перебувати в пізнанні. Пізнавати, зростати в пізнанні. Учить, преподавать, да, научать, учиться и возрастать в познании. Okay, it's what the 3 things you told them to pay attention to when they read the text. Okay. All right, so in verse 4, Вірш 4. Isaiah says that there would be judging between the nations. Ісая каже, що вони, значить він, Бог, буде судити між народами. The word judge in Hebrew Оце слово судити на івриті involves the administration of the world or the establishment включає of в governmental себе order. і управління світом, тобто такі встановлення адміністративного контролю. And when they learn to follow God, to walk in his ways, І сказано, що коли вони навчаться ходити шляхами Божими, they will abandon warfare. то вони перестануть воювати. They'll let the rule of God through the Messiah decide in their problems. І Слову Божому через Месію вони доручать вирішувати їхні проблеми. So when he talks about beating swords into plowshares, spears into pruning hooks, От тут сказано, що перекують мечі на лемеші, а списи на серпи. he's talking about the То people насправді він who говорить are in this kingdom. про людей, які знаходяться в цьому царстві. It's no longer a physical kingdom. Це вже більше не звичайне фізичне царство. It's a spiritual Це kingdom. духовне царство.
And so the attitude of the people within the kingdom І от відношення, яке в серцях людей, які є громадянами цього царства, is one of peace. це відношення мирне. What did Jesus say about peace in the Sermon on the Mount? Що Ісус говорить про мир в своїй Нагорній проповіді? Блаженний миротворці. Blessed are the peacemakers. Blessed are the peacemakers. And the ultimate way to make peace І такий, знаєте, ультимативний, найбільший, найкращий чи максимальний спосіб досягти миру is to introduce people to Jesus. Це познайомити людей з Ісусом. See them converted. Побачити, як ці люди змінюються. One of my teachers, Один з моїх учителів, when he was young, коли він був молодим, was a very він був angry man. дуже злою людиною. He used to smoke cigars. Він тоді курив сигари. He would go into a bar and smoke a cigar and place it on the ashtray. Він йшов в бар, курив сигару і клав її на попільничку. Hoping somebody would knock it off. Сподіваючись, що хтось її зіб'є сигару. So he would have an excuse to start a fight. Щоб у нього була причина почати битися. He was just angry. Він просто був злий. This same man, many years later, Багато років по тому, цей самий чоловік, been a Christian for many years. коли він вже був християнином впродовж багатьох років, Man walks up to him in front of his home. з ним стався такий випадок, що в нього перед його домом, до нього підійшов чоловік якийсь, Puts a gun to his head. Приставив йому до скроні пістолет, Takes all of his money. забрав всі його гроші. I think he stole his car. Здається, він у нього ще й забрав автомобіль. And he was wondering if he really should have the man arrested or І ось not. цей чоловік реально роздумував над тим, чи варто писати на нього заяву до поліції, щоб його заарештували, того чоловіка. So how does a man go from being that angry early in life Як людина, будучи в ранньому періоді життя такою гнівною, сердитою, to completely opposite later in life? стала абсолютною протилежністю собі в свої пізніші роки. It's the influence of Jesus. Це все вплив Ісуса. So did he press charges? Yeah, he did. Ну, насправді потім він такий, I told him he had a civic duty to keep the man off the street. я його просто вговорив, сказав йому, що у нього громадянська відповідальність перед суспільством того злочинця прибрати з вулиць. But then he also would go and he and his wife would take food to the man's wife and children, try to teach them. Але потім, як наслідок цього всього, цей чоловік, який постраждав, і своєю дружиною, вони возили пакети продуктові дружині і дітям злочинців. Намагаючись їх навчити. Ось ще один приклад є. This happened probably 20 years ago or Це more. сталося десь, мабуть, 20 чи більше років тому. A couple who were members of the church, their daughter was a member of the church. Одна сімейна пара, члени церкви, їхня дочка також. I think it was a daughter, I'm not positive. I think it was a daughter. Здається, дочка у них була, я точно не пам'ятаю, але здається, дочка була і теж в церкві. Driving her car. They were. She was driving, the daughter was driving Так от her їхня car. дочка вела автомобіль. A man was drunk and hit her and killed her. І сталося ДТП за участю іншого водія, який був на підпитку. Now, I hope I could react like this couple, but I'm afraid I might be just very angry at that point. Я б хотів би відреагувати на подібну ситуацію в своєму житті, так як відреагувала ця сім'я. Але я боюсь, що я просто б неймовірно б розгнівався в такій ситуації. But they talked about it. Вони про це говорили. And they went to visit the man while he was in the jail. Вони про це між собою проговорили і пішли відвідати цього п'яного водія у в'язниці. And they told him that they were very angry that
he had killed their daughter. І вони йому сказали, що вони дуже гніваються через те, на нього, через те, що він убив їхню дочку. But they also realized that he was a lost soul. Але вони йому також сказали, що вони усвідомлюють, що він загублена, втрачена душа. And so they taught him, І вони його навчили. and he was converted І він навернувся. and became very close to the parents of the І, dead child. і дуже зблизився із сім'єю цієї загиблої дівчини. Ничего себе. I would have wanted to kill him probably, У мене було б бажання його там прикінчити відразу. Ну да. but I should react the way they did if anything like that would have happened. Але якщо в моєму житті станеться щось подібне, ну, раптом, то я маю відреагувати так, як відреагувала ця сім'я. So we don't learn war in the church Тому в церкві ми не вчимося воювати. when we have problems. Коли у нас з'являються проблеми, We need to learn how to resolve them нам потрібно навчитися, як вирішувати through the teaching of the gospel. через навчання Євангелії. What did Jesus say we're supposed to do when we have a problem with a brother? Що Ісус каже, як нам слід поступати, коли у нас із братом проблема? Прощай. Forgive. Пойти поговорить с ним. Go talk. если он- Go talk to him. Іди з ним поговори. What do we want to do? Аж наша природня реакція, що ми хотіли б зробити. Да, сразу. Да. That or Або do you know what he did to me earlier? ти знаєш, що він мені зробив? Прикинь, да. Прикинь. So we're supposed to be a people who love peace. Тому ми маємо, від нас очікується, що ми будемо людьми, які люблять мир. Isaiah 9:7, Jesus Ісая is the 9:7. Prince of Peace. Називає Ісуса князем миру. Galatians 5:22 tells us that peace is a fruit of the Spirit. Галатам 5:22 перелічує мир в числі одного із плодів духа. Ephesians, you can put down Ephesians 2:11-22 in your notes. Запишіть собі в конспекти Ефесян 2:11-22. Where Paul basically talks about how he's broken down the division between Jew and Gentile. Павло там говорить про те, як він буквально усунув перепону між євреями і язичниками. And verse 14 says he is our peace. І в 14-му вірші він говорить, що він наш мир. Colossians 3:12-15. Колосян 3:12-15. Та є сколько? 12-15. Ви будете це вчити на пам'ять. Ось всю третю главу. They're gonna memorize the whole chapter 3 of Colossians Really? with Mike Underwood. Ну, это еще... That's Oh, so they already know what it says then. Oh, they will have to. They have Oh, they're working on it. Другого курсу, так, вони всю главу вчили. And then also you can put in your notes 2 Corinthians 10:3-6. Також собі помітьте в конспектах 2 Коринтян, 10 глава, з 3 по 6 вірш. So that's the future. Тобто тут це майбутнє Now Isaiah turns his attention to the для present. Ісаї. І він потім звертає увагу слухачів до сучасності And the problem of idolatry. і до проблеми поклоніння ідолам. Now look at verse 5. 5 вірш, подивіться, 2 глави. Oh, and that's chapter 2, verse 5 through chapter 4, verse 1. І цей уривок буде з 2:5 до 4:1. So he calls on them to walk Він, now like those in the future will. він закликає їх ходити так, як будуть ходити люди в майбутньому. But notice what they choose, verse 6. Але в 6 вірші зверніть увагу на те, що вони вибирають замість цього. They choose to follow the occult. Вони вибирають окультизм.
English talks about soothsayers. Тут говориться про ворожбитів. 6-й вірш. Чародії. Which are people who, predict the future. Так, тобто, мається на увазі, що люди, які передбачають майбутнє. Try to find answers to questions through провидці, які намагаються знайти відповіді на запитання таким various incantations. Таким шляхом різних якихось там інкантацій, такий окультизм, коротше кажучи. So Isaiah says, since they are determined to follow the ways of the world, Ісая каже, оскільки ви вирішили йти шляхами світу, they need to prepare for warfare. То потрібно тоді в цьому разі приготуватися до війни. As evidence of their determination to follow the world. Як доказ того, що їхнє серце схилене до шляхів світу. Their land is full of silver and gold. Він говорить про те, що край їхній наповнився сріблом і золотом, 7-й вірш. But concerning their king, what did Deuteronomy 17:17 say? А стосовно царів їхніх, повторення закону 17:17 що говорило? Второзаконие 17:17. Повторення закону 17:17. Чтобы не умножал себе дом, например, возвратилось тем, чтобы серебра род не умножал себе через либо чтобы была умножена и не искала земного. And also not to multiply the earthly. Not to greatly multiply gold and silver. Не надто багатіти золотом і сріблом. Isaiah talks about their horses and chariots. Ісая тут говорить про коней і колісниці. Deuteronomy 17:16. А повторення закону 17:16. Что нам сказать? Тогда, чтобы он не умножал себе коней, не возвращал народ в Египет для умножения себе коней, ибо Господь сказал вам, не возвращайтесь более путем этим. So Deuteronomy 17 is addressing the king. А повторення закону 17 глава адресується царям. But as the head of the nation, будучи главою народу, he's leading the way in these things. Він людей провадить в чомусь. So they're trusting in their physical strength. Тобто вони тут довіряють своїй фізичній силі. And their idols. Look at verse 8 and 9. Ідолам. Подивіться 8 і 9 вірші Ісаї. He said the land was full of idols. Він каже, що наповнився край його ідолами. They bowed down and humbled themselves before the idol. Сказано, що народ, край, кланяється ідолам своїм. But not before God. Але не вклоняється Богові. So they build up their physical forces. Тобто вони збудували, примножили свої фізичні сили. They assembled the gold and silver, the horses and the chariots. Зібрали золото і срібло, примножили собі коней і колісниць. So they can purchase what they need. Вони тепер можуть придбати собі все, що хочуть. And then look to the idols for assistance. І вони звертаються до ідолів про допомогу. So Isaiah advises them to go hide, verses 10 and 11. З 10 по 11 вірш Ісаїя їм радить ховатися. Because the day of the Lord is coming. І він каже, що день Господній гряде. Verse 12. Вірш 12. He says the day of the Lord will come upon everything that's proud. Він каже, що настане день Господа на все горде. And it will be brought low. І що воно, це горде, буде понижене. So the people will be humbled. Тобто люди будуть принижені.
Now, when you see the expression day of the Lord in the prophets, Знову, якщо вам трапляється вислів День Господа, it speaks of the day of judgment. то мається на увазі День суду. When you study the book of Hosea, Вивчаючи книгу пророка Осії, at least I think it's Hosea, здається, Осії, it's either Hosea or Amos, або Осія, або у Амоса, the people were arrogantly saying, bring on the day of the Lord. люди, знаєте, з таким викликом говорили, із гординою говорили, ну давайте нам свій день Господній. And the prophet warns them, А пророк їх застерігає. you don't want to do that. Каже, не накликайте цього. So it's not, just to make it clear for them, it's not the indication of the ultimate judgment day. No, it's a But it's judgment that's upon judgment the people upon. at that time. Yeah. Да, і День Господній це не обов'язково, не завжди і не обов'язково вказує на судний день там в кінці часів, але це вказує на Боже покарання людей, які чинять переступи. Now there will be a final day of the Lord, Буде останній, да, от кінцевий, завершальний день Господній. which Jesus said will come like a thief in the night. І Ісус каже, що той день настане подібно злодію, який приходить серед ночі. How's the thief come? Як приходить злодій? Когда не ждать. When you don't expect. And you don't expect it. He wants to come in so nobody Він thinks приходить it's coming. так, щоб ніхто не знав, що він буде приходити, що він буде йти. They don't want to get caught. Бо злодій не хоче, щоб його спіймали. So Jesus said his coming will be that way. Ісус прийде подібним чином. If you read the latter part of Matthew 24, Якщо ви прочитаєте другу частину 24 глави Євангелія від Матвія, he describes it as occurring when just day-to-day activities are going on. він описує прихід Господа, другий свій прихід, в контексті він говорить про прихід в контексті абсолютно звичайних повсякденних рутинних справ. He said it's going to be just like the days of Noah. Він каже, буде так, як в дні Ноя було. What was it like in the days of Noah? What was going on? А в дні Ноя що було? People were getting married. They were, giving birth to children. Right. And what was Noah doing? А Ной що робив? He was serving. He was building up the ark. He's building the ark, and while he's building the ark, he's also І будуючи ковчег, він також preaching. проповідував. You need to get this ark with me when the time comes. Він їм казав, ви повинні бути зі мною в ковчезі, коли настане час. Then one day God said, get in the ark. І в якийсь день Бог йому сказав, заходь. And then a little while later, А потім відразу після цього, I think it was 7 days, wasn't it? через 7 днів The rain started, почався дощ. and the flood water started rising. І потоп, вода почала затоплювати землю, And підніматися. probably then there were a lot of people wanted in the ark. І вочевидь, от тоді вже з'явилося багато людей, які бажали б потрапити в ковчег. Too late. Але вже було надто пізно. So Jesus said, when the day of the Lord comes this last time, І Ісус каже, що коли День Господній настане востаннє, 2 men are in the field, verse 40, в 40-му вірші сказано, що будуть двоє на полі, 2 women grinding at the mill, або дві жінки будуть молоти на жорнах, modern day language, на мовою сучасною. 2 men are at work, Будуть двоє на роботі, 2 women are at the market. дві жінки будуть на базарі чи на ринку. Normal life is just going on. Нормальне життя, от триває нормальне життя. Then he comes back А потім він повертається and says it's time for chapel. і говорить, час чепова. I'm going to stop 5 minutes earlier. Oh well.